Прокуратура отримала дозвіл на доступ до документів щодо пожежі в дитячому таборі «Вікторія», які потрібні для проведення нової експертизи. Таке рішення ухвалив суддя Київського районного суду Віктор Чаплицький. Представниця батьків загиблих у пожежі дітей Оксана Муравська виступила проти нової експертизи. Чому, розкаже Христина Шкрябіна. Засідання в справі пожежі в дитячому таборі «Вікторія» почалося о 15:30. Прокурор Євген Антощук звернувся до судді, аби отримати доступ до документів, які потрібні для нової експертизи. Це виїмку в виконавчому комітеті Одеської міської ради, в інспекції ДБК Одеської міської ради та інспекції ДБК в Одеській області, а також в слідчому управлінні головного управління національної поліції. Я це зрозумів вже. Що у вас є, що можливо використати? У нас є тільки копії документів, які не посвідчені, які неможливо використати. Представниця потерпілих Оксана Муравська виступила проти проведення експертизи. Це вже п'ята за рахунком по цій справі експертиза. Мотиви її призначення не зрозумілі, тому що вже і є експертиза, яка встановила і причину виникнення пожежі, і окрім того, встановила всі ті обставини, які сприяли. Вже більше як півроку ми не можемо зрозуміти, не може прокурор знайти цих документів. Адвокат екс-директора табору Костянтин Куницький підтримав клопотання прокурора, утім сказав, нова експертиза не потрібна. По даному ділу проведена експертиза Київським независимим інститутом судебних експертиз, по заключенню якої встановлен виновник, каковим є Єгорова Тетяна, яка, узнав о наличии такої експертизи з такими виводами, збіжала з України. Прокуратура, в свою чергу, затягує даний процес. Где-то последних, наверное, 3 или 4 заседания было сорвано по их причине. Прокурор Євген Антощук відмовився від коментарів. Нагадаємо, у ніч з 15 на 16 вересня 3 роки тому в спортивно-здоровчому таборі «Вікторія» згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини, учасники танцювального колективу «Адель». Під час пожежі загинули 3 дівчат – Соня Мазур, Сніжана Арпентій та Настя Кулініч. На лави підсудних потрапили 5 обвинувачуваних. Екс-директор табору Петро Саркісян, його заступниця Тетяна Ланіна, інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій Валерій Дяченко та Леонід Бондар, а також екс-віце-мер Одеса Зінаїда Цвірінько. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментар від керівниці танцювального гурту «Адель» Тетяни Єгорової або її адвоката.